Плита тенісного столу важить 1 тонну, 2 бетонні ніжки – по 400 кілограмів кожна. За словами виробника столів, директора підприємства з Івано-Франківська Василя Дорошенка, їхньому виробу вандали не страшні. Ми привезли до вас у Хмельницький тенісні столи. Вони є антивандальні, вуличні. Це виготовлено з архітектурного бетону з додаванням мікрофібри. За словами Василя Дорошенка, один стіл коштує 25 тисяч гривень. 250 тисяч виділили з міського бюджету. Його перевага в тому, що він є важкий. Він в зборі важить близько 2 тонн. Як повідомив Василь Дорошенко, подібні столи є у Києві та Львові – по 3 штуки, у Тернополі – 5. Найбільше тенісних столів у Івано-Франківську – 20 штук. До 15 жовтня у Хмельницькому встановлять ще 4 столи. Наразі це 6-й стіл з 10 запланованих. Встановлені перші були 2 в парку імені Івана Франка, один в сквері Шевченка. Наступний встановили Страксіновське шосе 8, підлітковий клуб «Мустанг». 5-й стіл був встановлений в прибудинковій території Курчатова 2 і це 6-й стіл в парку імені Чекмана. Під час облаштування столів ремонтники стикнулися з проблемою під'їзду до місця їх встановлення. Насправді стикаємося з проблемою, на деяких прибудинкових територіях ускладнюється під'їзд, чим ускладнюється і встановлення, а також місця обмежені для в'їзду транспорту і також саме поверхня повинна бути для його встановлення рівна. За словами Олексія Янчука, тенісні столи ще планують встановити на вулиці Прибузькій, 44, вулиці Чкалова, 13/1 і на території навчально-виховного об'єднання номер 28. Також було заплановано встановити тенісний стіл на вулиці Перемоги, 2. Однак у зв'язку з важкістю під'їзду вантажного авто його облаштують в іншому місці. Наразі його місце розташування поки уточнюється. Хмельничанин Михайло тенісним столом задоволений. Звісно, добре, що поставили і так далі продовжується, тому що тут кроме трактора нічого немає. Бити це, звісно, не красиво, а, звісно, хай діти грають. На встановлення одного тенісного столу троє працівників витрачають до години часу. Плиту встановлюють на спеціальний клей, котрий при плюсовій температурі сохне 12 годин. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини Поділля. Центр.